Любий глядачу телеканалу АТR, я від імені нашої редакції хочу подякувати вам, що весь цей рік ви були поруч з нами. Хочу подякувати за вашу підтримку, хочу подякувати за вашу небайдужість і щирість. Ми всі пережили непростий рік, але знаєте, усі ці випробування зробили нас сильнішими і мудрішими. Ми всі разом із вами переживали чимало драматичних, а подекуди і трагічних подій. Хоча ми були по різні боки екрану, та ми були і залишаємося одною командою, одною єдиною родиною. І ми всі молимося, щоб у всіх наших родинах запанував мир. Щоб матір врешті змогла пригорнути сина і подарувати своє тепло і турботу. Щоб донька змогла взяти за руки батька і сказати «дякую, що поруч». Щоб жінка змогла пригорнути свого чоловіка і відчути те тепло найріднішої у світі душі. Ми молимося, щоб цей день настав якомога швидше. І ми віримо, що наша спільна робота наблизить цей день. Адже АТР – це не лише інформаційний телеканал, це канал, що дає надію. Залишайтеся з нами.